По всім питанням ми би хотіли співпрацювати з міським головою. Сьогодні такої співпраці, на жаль, нема. Ми звертались до Олексія Павловича для того, щоб він не ігнорував нашу фракцію, як найбільшу фракцію, як фракція користується найбільшою підтримкою чернівчан, мешканців. Пропонували, будемо пропонувати співпрацю. Лозунг нашого міста – це спільними зусиллями. І так само просимо, щоб міський голова не ігнорував жодну фракцію, в тому числі рідне місто. Ніяких ворогів не існує в нашій фракції для чернівчан. Тому, звичайно, нам би хотілося більш тісної співпраці з міським головою і в питаннях, які йдуть на розвиток рідного міста Чернівці. І жодних якихось кардинальних розбіжностей у нас з міським головою не існує. Міський голова обраний чернівчанами. Єдине розходження кардинально – це стосовно кредитів, які останнім часом бере міська рада. Ну, на останніх сесіях ви знаєте, які були. Тому що кредити ми беремо в валюті, дуже великі. В всіх інших питаннях ніяких кардинальних розходжень з міським головою стосовно розвитку міста у нас не існує. Тому, звичайно, в будь-яких напрямках хочемо співпрацювати, будемо пропонувати свою допомогу, свої можливості і хочемо разом працювати на користь чернівців, на користь громади і приймати ті рішення, які будуть працювати на розвиток міста.